Лише 7% українців активно готуються до переїзду через холод і обстріли. Такі дані опитування Міжнародної організації з міграції. Це попри морози до мінус 10 градусів і терористичні обстріли енергетичної інфраструктури. Навіть у випадку довготривалої відсутності основних комунальних послуг, без інформації про терміни їх відновлення, двоє з трьох опитаних кажуть, що не залишать свій дім. Водночас приватні ресурси для виживання виснажуються – адже 43% домогосподарств в Україні вичерпали свої заощадження. Щоб зекономити, 63% респондентів обмежують споживання газу, електрики та твердого палива.